В одній з прав, да, зараз дуже багато ми говоримо про там судочинство наше і про те, що країна просто давно виходить уже з правового поля, да? І ми багато обговорюємо роботу РНБО і інших органів. Тільки що говорили про те, що у нас немає суддів. В одній з прав, де йдеться про насильство з боку чоловіка, жінка подала у вигляді доказів скріншоти із Вайберу. Касація визнала ці докази неналежними, але Верховний суд визнав їх належними. От скажіть, будь ласка, це один з прикладів. Чи не йдемо ми все-таки, враховуючи весь бекграунд, да, до того, що приватна переписка на гаджетах, яка, до речі, може легко бути підроблена, стане повноцінним аргументом у судах? Ну, по-перше, насильство в родині – це не можна толерувати. Це погано. Безумовно, безумовно, виступаємо за те, щоб воно було будь-яке зло, особливо це було покарано. Але епізод, про який ви говорите, також викликає у мене дуже велике занепокоєння. Я навіть більше скажу, коли вперше мені справку мої помічники дали, то була ремарка одного із ветеранів ще органів КДБ, СБУ, який сказав, що НКВС і всі репресії просто мовчить і курить від заздрощі. Якщо є можливість використовувати такі докази для суду. Тому що, ви знаєте, що по першій освіті я технократ. Я дійсно інженер по воєнній кібернетиці. Будь-яка цифрова інформація – це комбінації нуля і одиниці. Хто програмує і хто заносить, він може вам створити віртуальний світ. Ці докази створити для спеціальних служб, якщо він захоче когось обвинувачити, це на рівні не дуже навіть кваліфікованих фахівців. Недаром в цьому світі підпис, ми говорили багато, що є певні документи в державі, де президенти Сполучених Штатів, Франції, таке інше, без мокрої підписи нічого не робиться. Тому що тільки мокра підпись, вона може проводити експертизу і провести відповідну ідентифікацію. Тобто ви звернули увагу на дуже загрозливий факт, і він дає можливість політичній владі, яка контролює спеціальні служби, використовувати це в тому числі для збереження себе при владі, при бажанні, або в боротьбі з своїми конкурентами. Дякую.